Сміла на Черкащині залишилася без державної субвенції на ремонт доріг, попри те, що траси там чи не найгірші в області. Самотужки відновити дороги місто неспроможне, чи є вихід, дізнавалися наші кореспонденти. Сміла вже не перший рік вражає водіїв з усієї України своїми дорогами. Через місто пролягають дві траси державного значення, але їхати ними наважуються лише відчайдухи. Це в'їзд у Смілу з боку Кропивницького. У такому стані ділянка вже третій рік. Місцями ями по пів метра, розповідає пан Олексій. Чоловік, переселенець зі Сходу, каже, таких доріг навіть у прифронтовій зоні немає. Ну, мені, мабуть, краще, ніж оцим машинам на велосипеді їхати. Мабуть, мені краще трохи, я можу об'їхати, а вони це ж взагалі дуже погано. Пенсіонер розповідає про інший в'їзд у Смілу з боку Умані. Торік трасу відремонтували державним коштом. Витратили майже 25 мільйонів гривень. Дорогу в бік Кропивницького зобов'язали полагодити місцеву владу. Рішення дивне, каже нардеп Сергій Рудик, бо дорога державна. Це велика проблема для міста, яке зараз перебуває в край складному фінансовому становищі. Якщо десь якусь другорядну дорогу по статусу можна відремонтувати за мільйон чи за півтора, то тут мільйон-півтора нічого не дасть. Тому місто порахувало, що потрібно 15 мільйонів гривень. Гроші на ремонт Сміла сподівалася отримати з державного бюджету. І нардеп, і міські чиновники не раз зверталися з цим проханням до шляховиків і в обласну адміністрацію. Цього року на ремонт місцевих доріг Черкащини з Києва повинно надійти майже 500 мільйонів гривень. Сергій Рудик показує перелік населених пунктів, на які мають витратити ці гроші. Але Смілу обласні чиновники у список не внесли. По закону принцип поділу, яку дорогу робити, мало би стосуватися протяжності доріг або принаймні кількості населення. Але поясніть мені, 68 тисяч населення живе в Смілі. На дороги місцевого значення виділено 0,0 гривні. А Лисянка, містечко 7800, майже 6 мільйонів. Пояснити, чому так сталося, у керівника профільного департаменту обласної адміністрації часу сьогодні не знайшлося. І сьогодні не міг би я з вами зустрітися. У мене немає часу сьогодні. Після 9-го. Ну, я зараз буду заходити на прийом в кабінет, я не можу говорити. Часу виправити ситуацію у Смілі теж майже не залишилося, запевняє нардеп. Незабаром черкаське подання на ремонт місцевих доріг має розглянути бюджетний комітет Верховної Ради. Сергій Рудик каже, на засіданні він наполягатиме виділити райцентру 15 мільйонів на ремонт траси. Єгор Махов, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.